Продовж теми активного відпочинку, давайте її продовжувати вже разом з нашим гостем, із психологом Тетяною Майстренко, яка нам, до речі, ми це зробимо в рамках теми «Батьківський чат», тому що до нас звертаються батьки школярів, батьки діток, які ходять в дитячий садочок, із запитанням, чим зайняти дітей влітку, під час літніх канікул. Так от, будь ласка, розкажіть, доброго ранку, перш доброго за все, ранку. Все-таки, як краще організувати відпочинок дітей влітку? Ну, звичайно, канікули – це така щаслива пора для всіх дітей, ура, канікули, але разом з тим для батьків, мені здається, тут з одного боку, слава стрес. Богу, закінчилася школа, не треба робити уроки, але з іншого боку питання, куди ж подіти дітей. І тут дуже різні варіанти можуть бути. Звичайно, коли ми говоримо про діток менших, про початкову школу, не знаю, як більшість батьків викручується, тут, мабуть, без допомоги там чи старших братиків, сестричок, бабусь, дідусів навряд чи обійтися, бо цю дитину саму вдома залишити не можна, про неї потрібно постійно, щоб хтось був вдома, бо це питання і безпеки, зрештою. Друге питання, коли ми говоримо про підлітків, про старших школярів, і це якраз такий дуже, як на мене, хороший період канікули, щоб підлітки спробували оцю от самостійність. Мабуть, чого варто було б почати батькам, це спробувати обговорити і встановити певні такі рамки і режим дня. Да, бо, звичайно, дитина якийсь період хоче відіспатися, відпочити від школи, бо школа зараз надзвичайно насичена і діти, ну, насправді стомлюються. Але важливо батькам зробити таким чином, щоб канікули не перетворилися на оце от постійне таке спання, тиняння там з двору на вулицю в кращому випадку, чи сидіння там, не знаю, за телевізором, сидіння в комп'ютері. Тому важливо спробувати розписати і обговорити це з дітьми, дати їм таку можливість самому побудувати свій графік дня, коли що вони будуть робити. Це і можливість долучити дітей до виконання якихось хатніх справ, в тому числі, бо чим старша дитина стає, тим більше у неї все-таки має з'являтися якихось домашніх обов'язків, бо це теж якісь варіанти її привчити до дорослого життя. Ну і залежно від фінансових можливостей родини, звичайно, варто пошукати те, якими гуртками, якими заняттями можна зайняти дитину. На сьогоднішній день, як на мене, в Житомирі теж склалася вже дуже непогана ситуація. От з того, що я там спеціально дивилась, моніторила, є чимало гуртків безкоштовних. Там і в бібліотеках, це от бібліотеки це можуть запропонувати, і громадські організації. І це теж, ну, важливо тут не полінуватися, пошукати, куди дитину можна відправити. Є чимало і платних, не тільки там пришкільних таборів, але особливо, коли ми говоримо про липень, серпень, завдань, занять за інтересами. Це можуть бути там і спортивні, і танцювальні секції, це можуть бути щось пов'язане там з художньою діяльністю, це може бути щось пов'язане з вивченням комп'ютерів. Ну, широта, насправді, на сьогоднішній день оцих от видів занять надзвичайно хороша. Тому це батькам, якщо в них є така можливість, то, звичайно, варто було б з дитиною домовитися, що саме вона буде відвідувати. Все-таки, а краще організувати відпочинок, ну, якщо це вже підліток, щоб одна дитина відпочивала чи разом із сім'єю? Наприклад, деякі батьки своїх діток відсилають, наприклад, в село на ціле літо, на два місяці до бабусі, або, наприклад, в табір відпочинку, в літній табір. Ну, в село це, насправді, мені здається, зараз відправити дитину в село, це батькам ще дуже може повести, бо ми вже якось діти говорили. Діти не хочуть, так? Да, що, це дуже дороге задоволення. В багатьох уже немає куди відправити. Нема села? Да, уже немає села, і ми там часом так ностальгійно згадуємо якісь свої канікули в селі, коли там природа, бабуся, дідусь. Тому цієї можливості немає, а дуже багато дітей, ви правду кажете, вони і не хочуть їхати в село, особливо від таких от комфортних побутових умов, від якогось звичного. Де немає комп'ютера, можливо, так? Да, хтось друзі тягне з собою комп'ютери. Я там, коли в село приїжджаю, там до знайомих, там бабусі вже розказують, це приїхав, що привіз свій комп'ютер, і сидить днями. А, і ще такий немаловажний момент, що в селі на сьогоднішній, ну, в багатьох селах на сьогоднішній день мало дітей. А підлітку дуже важливо, щоб була якась компанія, було з ким спілкуватися. Ну, от, власне, про те, що як зацікавити підлітка, і є ж ситуація, що батьки, якщо чесно, не дуже то цікавляться
тим, що цікаво підліткам, чим не вони всі батьки. Ну, чим вони живуть. Адже, до речі, наприклад, коли ну там батьки повертаються, да, то ті ж самі психологи дослідили, да, що саме в перші 3 хвилини, коли їх дитина зустрічає, вона саме в перші 3 хвилини готова їм розказати, що в неї сталося. Вона готова щось. Якщо в цей час подожди, зараз я передягнусь, зараз я туди, а в неї ось їсти приготую далі, покрасую, потім все мати роботи. Получається, що так, вони не втомлені батьки і не приділяють, і як нас. Вони чуть-чуть вони в своєму світі живуть, як вони думають, як треба. А те, що цікаво дітей, ну що ну часто виходить, що справді у багатьох батьків достатньо таке теж нелегке життя, і дуже часто спілкування з дитиною в шкільний період обмежується тим, що зроблені уроки, угу, або спільним цим приготуванням домашнього завдання. Мені здається, що батькам варто було б запропонувати. Ну, все рівно кожен батько, ну це хіба що вже якщо він геть не уважний, він не знає, чим цікавиться, угу, дитина. А так, принаймні, батьки, ну вони можуть зрозуміти, чи дитина там до спорту більше цікавиться, чи дитина цікавиться комп'ютером. Тому спробувати, ну все-таки приділити певний час і пошукати ці заняття. А з іншого боку, треба розуміти, що підлітки, вони ж між собою теж чимало спілкуються, і дуже часто вони вибирають собі якісь заняття за компанією з кимось. Так. Тому, можливо, якоюсь мірою віддати це на розсуд дитини, да, от куди вона хоче піти, навіть якщо ви не дуже з цим можете бути згодні, але дитина має попробувати себе. Так, з якого віку дитину можна залишати саму? І або ну не саму вдома, я маю на увазі, наприклад, десь в табір, з якого віку отже дитиною можна бути спокійним і, наприклад, відправити дитину, чи то з 7 років, чи то з 10, чи з 12. Ну так, напевно, однозначно не скажеш, тому що всі діти дуже різні і за рівнем комунікабельності, і за рівнем самостійності. Ну раніше ніж дитина піде в школу і закінчить 1 клас, напевно, це навряд чи є сенс, тому що дитина все рівно ще достатньо прив'язана до батьків. А далі вже можна дивитися, хай це не буде відразу табір на кілька днів чи тижнів далеко, можна хоча б почати з того, що дитина буде там день проводити десь з іншими людьми. Можна спробувати пошукати, якщо такі якісь табори вихідного дня. Так? Тобто вводити поступово, ну і важливо, щоб перші такі кроки дитина була ну, в такій доступності, щоб ви могли доїхати, якщо раптом виникне якась ситуація, ну там протягом принаймні кількох годин. Тобто відправляти відразу десь на море, якщо це перша спроба, чи не знаю, чи в Карпати, ну, там та, напевно, це навряд чи. Та і більшість таборів, мені здається, вони теж не будуть готові брати дітей без, ну їм теж такий клопіт, ти не знаєш, як дитина буде поводитися. Власне, так гартувалася сталь. Мене відправляли зразу на море. І ну, дійсно була ситуація. В якому віці? Мене ну це було вперше десь 11 років, але ситуація тоді не була трошки ні телефонів, нічого. І коли там були ситуації, скажімо, і листи колись були, переписувалися діти, коли були. Ні, ну телефони вже такі, звичайно, були. Але там пожалітися в разі, що вихователька там мене ображає, ще щось, все. Я 3 тижні там. Довелося самому вчитися ображати, стояти за себе, так? Під занавес я вже сам їх всіх ображав. Є люди, є діти, які дуже люблять такі компанійські, і для них без проблем поїхати. Їхати кудись навіть з радістю десь поспілкуватися. А є діти домашні, і з цим так, нічого, ну і мабуть нічого і не варто робити. Є ті, хто ніколи за своє життя не був там в якихось таборах. Ну це теж не катастрофа. Тобто можна знайти можливість спілкуватися тут на місці.